Может, она Далее идея? Но. Это какая же? Напомню, что Даля себе купила какое-то платье жовтое и решила, типа, что все будут в жовтом. Да. Еще такие колеры выбрала. Ну, жовтый тут пасан. The only thing I have this color is my socks. Серьезно? Сакс. Не, у него даже сакс немає жовтого. Вообще ничего жовтого. І ми через заїхали, коротше, там була, ми зайшли в магазин весь футболок, що з приколами. Тому що якщо щось купляти, то вже хоче щось смішне. Ми так подумали, або з якимись приколами. Я буду Minion. Знаєш, коли очі? Я like perfect, okay? І він якось вибрав, то що треба big smile зійти. Але це фан, ні? Ну, до термінал, that's fun, що це. А я маю на увазі люди всі, типу, пройдуть всі в жовтому. Це прикольно для фоток, типу, для того, для цього. Ну, я кажу, було б дуже прикольно, якщо б, кажу, треба було вам зробити, або, взагалі, emoji quarry, знаєш, кожного різні, або emoji, або розмальовано, або на футболці, або ще якось, або ще якось, або мейкап, типу, emoji, да. Ну, і ми так серйозно зробили, що якісь приколи, типу, на футболках було. І одна там була жовтим, то він купив, вона получалась як за долар екстра. Я кажу, візьмеш, може когось не буде, даже і передягнути. А нині дав оцей намальований супермен. Yeah. І пише супермен. But it's extra large. Сергій відносить екстра large? Трошки живі твари з ньому. From L to XL. Відносить large, і, типу, usually так це. Лазить легко. Але щоб вільно було, то... Стейт фарм. Це вообще готель. Ну, 5-star, конечно. Ну так ти оцінюєш парк по домам. А на рахунок там дворі, знаків, це все. Я думаю, що ці Fannie Mae, Freddie Mac, не дивляться, вони учитують все, ти credit score, знаєш. От ви, класний цей трек. Бачиш? Трейл. А тут бачиш, приїжджають на ровер. Короче, може сходити додому ремонтувати, да? Так, тут такий типу. Во, це він? Де? Парк, так? Вау. Вау, тут чого? А тут це такі. Тут роби не буде. Чого? Чи ти казав, що озеро тут є? Чи ж майже менеджер тут живе? Знаю, сказав. I worry more about the road. Ой, якщо дах прям такий ужасний, то я не знаю, що всі хати такі. Нам дуже треба careful подивитись на хати, тому що ми в серединці можемо подивитись. Ну сьогодні ні. Ні, ну через вікно. Нам не треба його, що? Ти думаєш, що він вже тут? Не знаю. Приїхатись? Давай, щоб ми знали, які в нас, може, запитання якісь швидко будуть. Або хтось повертає. Або він на масті вже є. Чиш, можна, якщо якісь питання питати, там, типа, how are the tenants, is everybody paying, чи це нічого в нього не питатися? Ну, звісно, питатися. Це можна, правда? Так. Можна, what's the eviction process here like? Do you go to court? So is the manager? Так, звичайно. Everything. A pothole. Тоже хом, да? Це empty lot. Да. Прикольний empty lot. Чуєш там вонлай? Да. Кажуть. Зараз буду включати. Ну да, домики старенькі. Дуже старі. І трейлерочки. Вау, це вау. Блін. Тут треба. Вау. Вони ще 60-х років, чи яких там. Як вагончики. It's like worse than we expected. This is straight up trailer. Park. Тільки не кажи мені, що тут людина живе і платить по
торпедорію. Мейлбакси треба пофіксити. От на такі речі вони теж дивляться, на все дивляться, на паркан, на мейлбакс, на дома. Я думаю, що вони на це все дивляться. Дерево. До мами може да, це все треба почистити, дерева. Тут дерев теж достатньо багато. До речі, заміть. Did he calculate that? Ні. Trees? No, right? Тебе камера ще не знімає? Знімає, знімає. А це рано. No. А що це за таблички? Це for trash? Date re-inspected, date posted. Чуєш, це якась inspection? Mm-hmm. Що це за inspection? Бляха. Ти знаєш, що треба нам? Цю програму 21st Century, як називати. Ти серйозно? І всі дома, ну, 50% домів поміняти. Чорт. Ну, нормально. А це що, фокложе? Ну, вони хочуть за ці хати ще 68 тисяч доларів. Нема за що платити 68 тисяч доларів. Ну, що, типу, щоб їх occupy, напевно, треба... Certificate of occupancy, що там, типу, типу, ніхто не живе, так? Так. Я поняла. Ні, це якщо ми хочемо, щоб township нас любив, ми подобалося, це треба 50% хотів поміняти на нові. Або привезти оці лати нові. Ну, типу, якісь, типу, зробити тут... Тут капець гарбіджу, теж. Дерева, number one. Дерева, дерева. Та тут просто дерева всі вирізати, та й все. Але identify, скільки це буде коштувати, скільки дерев тут треба знести. Ну, типа... Trash. А всередині в ходах, наверное, то саме. Чуєш, тут не виглядає. Скільки тут homes, це? 20? Ну, да, певно такі. Типа empty? Да. Тут такі виглядає, типу, кожна друга хата empty. Короче, це trees, це new thing, що ми didn't think of. Тут реально бачу багато дерев, які погані. Так, да, це не тяжко зробити, порізати. Це все по 1500? Чи як? Ну, 1500 це коли... You're taking down a tree? Коли в проблематичному місці, що, наприклад, між трейлерами. Але якщо, наприклад, таке, то воно не буде 1500. Таке навіть менеджер може взяти і зрізати. Якщо його... His name is David Drexel. Інший менеджер, я б хотіла побачити його реакцію, щоб ти йому сказав, що він це може. Мені Шерл каже, о, вона каже, яку locksmith company would you like to use? Типу, do you have a preferred, типу, ну, чи, що, have a setup, call?